У Львові ранок починається з кави, у Бахмуті, на жаль, ранок починається з градів. Ворожа армія намагається оточити місто. З цих окопів російські штурмовики атакували українських оборонців. Їх виявили наші розвідники та передали координати артилеристам. Раптовий вогневий наліт знешкодив підрозділ вагнерівців, що саме готувався до наступу. Ситуація навколо міста дуже складна. Ворог тисне одразу з трьох сторін. На півночі намагається вийти на трасу з Часового Яру, на сході воює за розбиті будинки приватного сектору, на півдні лізе до пам'ятника літачка. От такий перший день весни. Ну, хочу сказати, тут весною далеко не пахне. Порох, дим, взриви, стрілецькі бої на околицях міста. Але наші хлопці все тримають, і Бахмут під контролем української армії. На болотах вкотре святкують оточення міста, але є одне але, кажуть наші військові. Нічого не здається, хочу сказати, що всі підрозділи на містах, всі получають рознарядку на день, бойове завдання, то все дуже... Дуже контрольовано на даний момент. Хочу сказати, що вчора наша артилерія дуже гарно відпрацювала по ворогу. Під щільним вогнем загарбників і сусідній Часів Яр тут окупанти зруйнували школу. Уламок одного зі снарядів травмував місцеву мешканку. Її терміново доправили до лікарні. Важкі бої під Вугледаром. Тут ворог несе шалені втрати, кидаючи на полю бою вбитих та поранених. Ще живі руські танкісти записують відео після потрапляння в них нашого снаряду. Лежу в розриві. Андрюху спасли з GD. Два дні вже ранений лежить в ногу. Все нормально, перебінтував. То мій танк горить, то горить. Густий чорний дим оповив окуповану Кадіївку на Луганщині. За мить до цього місцеві жителі чули гучний вибух. Так українські захисники знищили черговий склад снарядів окупантів. Вночі ж бійці Центру спецоперації Служби безпеки України влаштували полювання на ворожі танки. Благодатний вогонь зійшов на ворожу техніку з неба за допомоги безпілотників. Спалено 6 російських бронемашин. Окупанти все ще сподіваються захопити деокуповані села Луганщини. Від них залишилося небагато. Я хочу сказати, що село було дуже красивим. І дивіться, що зробила ця армія. Освободітель. Це тільки частина того, що залишилось від цього села. Ерефія завдає збитків і окупованим територіям. Сільгоспвиробники не можуть продати зерно. Зібраний врожай гниє в елеваторах. Так звана окупаційна влада на неофіційному рівні заборонила усім місцевим пекарням приймати зернові від місцевих фермерів. Українські фермери в розпачі від великих втрат зібраного урожаю. А ще окупанти ошукали пенсіонерів, обіцяли перерахувати пенсії, але чомусь перестали визнавати документи своїх квазіутворень. Тож у перерахунку людям відмовляють. Легітимність тимчасової влади вже викликає сумніви у пенсіонерів з ОРДЛО. З вірою перемогу Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.